Почала працювати. Коли сторони не знаходять консенсусу, то вони роблять повідомлення для преси, тому дозвольте мені це зробити, мені це поручили. Враховуючи, кажу, не треба міняти вже ту людину, яка наголошена на цьому, бо на вулиці звикли кричати «Геть Кучма», вдруг хтось інший буде, то не треба, щоб не збивали ритм на вулиці. When the parties cannot reach agreement about the consensus, normally they instruct one individual who used to make the statement to make this statement for the press, especially considering the fact that people on the street are shouting down with Kuchma. Учасники круглого столу, повідомлення для преси за підсумки засідання круглого столу. Statement for the press on the results of the round table meeting. Учасники круглого столу на своєму третьому засіданні обговорили поточну ситуацію в Україні і дійшли згоди про наступне. The parties of the round table at their third meeting conducted on the 6th of December 2004 discussed the current situation in Ukraine and reached the agreement too. Вважаю, що рішення Верховного суду України від 3 грудня 2004 року надає підстави для розв'язання політичної кризи в Україні і має безумовно виконуватись усіма учасниками виборчого процесу. Consider that the ruling of the Supreme Court of Ukraine dated December 3, 2004 provides the ground for the settlement of the political crisis in Ukraine and should be unconditionally implemented by all participants of the election process. By Viktor Yanukovych, with reservations. Володимир Литвин provided there is an agreement with the Reconciliation Council of Верховна Рада. Беруть до уваги, що президент України достроково припиняє повноваження членів Центральної виборчої комісії та вносить до Верховної Ради пропозиції щодо нового складу ЦВК, узгоджені та внесені на його розгляд Верховною Радою України. Take into consideration that the President of Ukraine discharges the authority of the members of the Central Election Commission before the term and submit to Verkhovna Rada of Ukraine the proposals on the new composition of Central Election Commission that has been preliminary agreed and submitted for President's consideration by Verkhovna Rada. Начало избирательной кампании. Начало завтра, сегодня, очень важное заседание парламента по двух законах, по новому составу ЦВК и по изменению до закона о выборах. Особенно важно второй законопроект, поскольку там ликвидируются все каналы фальсификации выборов, которые были произведены 21 ноября. Спасибо большое, ребят, спасибо. Спасибо, ребят. Thank you.